пидорас огонь открывает, да, нахуй? Так, дивись. Тут справа, слева буде дом, поняв, саме ближній роз'єбаний. Там дуже часто підери скупчуються. Посередині десь там перший дом і другий. І вони в тому початку часто бувають і гранати закидують з того моменту. Отут таки треба цінкувати. Бачиш цей дом? Отут його треба цінкувати і отут цінкується другий. Отак. Або я оце під парту перегляжу. Близько, близько. М-ка? М-ка. Заберіть. Надо рюкзаки забрати. Іди забирай. Приходь. Давай, давай, братан. Там рюкзаки, візьміть їх, пожалуйста. Які? Зараз, йдемо зі мною. Візьми оцей. Давай, давай. А я оцей візьму. Камон, камон.